20 генераторів в рамках програми «Юнайтед-24» отримав Запорізький центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Використовуватимуть їх на деокупованих територіях, аби там забезпечити роботу медперсоналу. Ці генератори будуть передані на деокуповані території. Будемо готуватися до різних подій, які там можуть статися з нашими лікувальними закладами, так, щоб наші бригади працювали за можливості в будь-яких умовах 24/7. Окрім генераторів для евакуації населення, Всесвітня організація охорони здоров'я передала центру 6 автівок підвищеної прохідності з мінімальним необхідним медичним обладнанням. На них на маршрут виїжджатимуть різні медпрацівники, каже Наталія Дорошова. Це бригади медицини катастроф і наші бригади, в залежності від ситуації. Вони можуть бути залучені в будь-який момент, 24/7, в будь-яку точку нашої області, а може і поза межами нашої області, якщо буде така необхідність.